Мрії здійснюються. Взявши цей вислів за гасло, благодійний фонд «Життя чудове» вирішив допомогти дітям, хворим на цукровий діабет. Та ще раз голосно на всю країну сказати, що така проблема існує. Її слід розв'язувати. Я думаю, що таким образом, може бути, зміємо привлечь увагу власті до питання сахарного діабету, а не тільки там якісь спонсорські підтримки. Аби зібрати гроші на лікування, на благодійному аукціоні виставили роботи української художниці Катерини Дудник. Кожен з нас є членом огромного, частиною огромного організму під названням людства. Якщо кожен зробить щось хороше сьогодні, да, хоч маленьку річ, ну, от щось, то мир стане набагато прекрасніше. Зробити свій внесок у добру справу прийшло чимало людей. Поважні гості всі як один вважають. Наша головна задача і наші головні інвестиції в здоров'я наших дітей. Поэтому мы организовываем благотворительный аукцион и помогаем детям, больным сахарным диабетом. На виручені від продажу картин кошти закуплять медикаменти та інші необхідні при лікуванні речі. Сейчас очень помолодел диабет. У нас много семей, в которых воспитываются детки очень маленькие, от года до трех. К сожалению, их родители не могут себе позволить такие дорогостоящие препараты, хорошие инсулины, в частности тест-полоски. Тобто якась матеріальна допомога буде оказана цим дітям. Завдяки небайдужим людям зроблено ще один крок до перемоги над цукровим діабетом. Маргарита Реброва, Валерій Галушко, деталі.